Мої вітання всім, ми у новому відео про стилістику. Цікаво. Насправді цікаво, коли я почала вивчати стилістику, а насправді це досить недавно, з літа минулого року, тобто з літа 2023 року, я стилістику почала вивчати досить таки детально. І, як я зрозуміла, досить вона, ця галузь освіти, якщо можна так сказати, чи можна так порівняти, вона дуже недосліджена. І саме цікаво, що насправді в стилістиці добре розбираються дуже мало людей, абсолютно мало людей. І це вказує навіть на те, коли ти слідкуєш за селебриті, і не лише селебриті, з оригінальними і незвичайними фігурами. Я маю на увазі нестандартними. Якщо когось образило цей прикметник, мені жаль. Не знаю, яким його ще придумати. Отже, і ти бачиш, що навіть у таких величезних, грубо кажучи, гірок великого неба Олімпу кінематографу або іншої поп-культури, в основному Штатів і Європи, навіть там є досить сумні результати, саме в стилістиці. І ти думаєш, чому так? Тому що насправді є ті стилісти, які ставляться до своєї роботи дуже скрупульозно, дуже серйозно, і їхній результат неймовірно прекрасний тоді. А є інші, тобто вони обирають одяг із магазинів або замовляють їх у брендах і одягають на свою клієнтку або замовницю. І ось результат буває досить таки сумний. Насправді, коли це оцінюєш, цю різницю дуже і дуже видно. Але тут потрібно зробити таку точку зору, точніше сфокусувати на певному місці, що, незважаючи на те, як вам вже сказати, незважаючи те, який тип фігури у стиліста-замовника, він має зробити так, щоб фігура виглядала, ти на неї подивився і сказав, вона виглядає чарівно, абсолютно чарівно, незважаючи на її вік, на її тип фігури, на повнотну групу, на зріст, вона виглядає чарівно. Тому що дизайн це все може збалансувати. Він це не прибирає, він збалансовує. І якщо у костюмі це все, грубо кажучи, збалансовано і це все працює разом, досягаються неймовірно прекрасні ефекти. Звідки взагалі ця тема так взялася, грубо кажучи, у моїй увазі? Звідки воно взялося? А воно взялося із коментарів. Коментарі мене вразили тим, що дуже багато людей думає і впевнені в тому, що одяг – це він пряма залежність від типу фігури. Тобто, якщо є в тебе певний тип фігури, то ти ніколи не будеш виглядати чудово і красиво. Ну, це є не так. Чудово і красиво – це результат стереотипного мислення. Тобто, якщо в людини є мислення, яке говорить, що тільки худа людина, або висока людина, або людина з якимсь там кольором шкіри, волосся є стереотипно прекрасною, то те, що відходить від стандарту мислення, є однозначно некрасивим. Насправді це не так. Не так. Одяг і дизайн працює з людським типом тіла, як картина працює з рамою. Якщо дозволите цю алегорію. Отже, кожен художник перед своєю виставкою, якщо він насправді розуміє цю взаємозалежність, дуже ретельно підбирає раму до картин. Він знає, що рама має відповідати картині повністю, і тоді загальне враження від його роботи буде просто казкове. Тому що, якщо картина буде прекрасна, але рама буде не дотягувати до її величі, значення картини буде, на жаль, падати, і це факт. Або рама буде надзвичайно прекрасна, а картина слабенька, то що ти будеш казати? Ця рама навіть цю картину не виправить. Те саме з одягом. Тобто тут є взаємозалежність від типу фігури і всіх можливостей дизайну зробити це так, щоб
Жінка виглядала чудово, жінка виглядала ефектно. І ти подивився на неї, подумав, так, вона красива, не зважаючи на такі елементи, як повнотна група, зріст, тип фігури, тому що тут є баланс. І саме про це ми будемо говорити. Отже, представляю панянок, з якими будемо сьогодні працювати. Прекрасніша Зендея і Єва Лонгорія. Знаєте ви? О, звісно, знаєте. Вони неймовірні. Просто неймовірні. Єву Лонгорію не можна забути після її прекрасної ролі в відчайдушних домогосподарках. Вона була прекрасна. Вона і зараз прекрасна, неймовірна жінка. Про Зендею також можна говорити дуже багато. Чому я обрала саме їх? Якщо взяти за єдине, що їх не тільки це їх поєднує, це тип їхньої роботи, тобто галузь, вони актриси, вони селебриті, вони дуже люблять моду, вони прекрасніші жінки, вони випадають із, можна сказати, своїх, не своїх, а стандартів моди. Ви подумаєте, про що ж я тут кажу? Зріст. У Єви Лонгорії він досить такий низький. Тут написано їхній зріст. І в Зандеї він досить такий високий. Якщо ми оцінюємо, як бренди створюють одяг, вони для колекції створюють одяг приблизно на висоту 1,72 м у моделях. І то працюють виключно з окремими взятими моделями, щоб одяг був на їх підігнутий. Добре, буде не так сказано, щоб одяг на їх тілах сидів, як рукавичка на руці. Тобто, далі, коли вони вже шиють одяг для продажу, вони користуються абсолютно стандартною сіткою розмірів. Цю стандартну сітку дуже часто, практично ніколи не входить, як зріст Зендеї, так само зріст Єви Лонгорії, тому що одна висока дуже, а друга низька. І тут виходить досить така проблематика. В чому ж ця проблематика? Якщо вони заходять в певний бренд або, грубо кажучи, в супермаркет, що знайти для одної, що для другої одяг, який би сидів на їх, саме на їх сидів, щоб місце талії було там, де місце талії, щоб довжина штанів була там, де вона має бути, щоб навіть довжина рукава мала там бути, де вона має бути. Дуже рідко знайти. Знаю по собі, тому що в мене також зріст низький, і мені знайти на доступному ринку жакет, сукню, де б місце талії було там, де воно в мене є, я його не можу знайти. І ніколи не знаходила. Завжди кожен жакет куплений, куртка, пальто, воно мене просто таки занижувало, тому що лінія талії знаходиться в стандартах набагато нижче, ніж у мене. Факт. Була у мене і є подруга, яка практично має зріст 1,72 м. Вона настільки страждає від того, що вона не може знайти для себе нормальної довжини штани, що вона мало їх не шиє. Насправді. Ось це такі унікальні властивості, на які ми будемо звертати увагу. Тож, будь ласка, тримайте це все в голові, ці всі умовності, і їдемо вже до аналізу. Давайте розпочнемо із прекрасної Зендеї. Про саме цей образ ми вже з вами говорили у спільноті, але для тих, кого на цій розмові не було, повторю. Перш за все, якби вам хтось сказав, як би виглядав костюм, коли жакет довжиною, ну, дуже довгий, займає практично половину відстані від талії до лінії коліна. Що б ви подумали? Ну, проблематично, насправді так. Тому що довгі жакети, якщо вони не мають ідеальної посадки, можуть мати такі проблеми. Але не в цьому випадку. Цей костюм має ідеальну посадку. І складається враження, я не знаю, хто автор цього бренду, що насправді цей бренд попрацював саме із тим, щоб підігнати цей костюм ідеально до фігури акторки. Так буде правильніше. Акторки.
що ж, розпочнемо. Як вже я сказала, посадка ідеальна. На що звертається найбільша увага? Це на силует пісочного годинника. Дуже-дуже вражаюче. Дуже добре видно завуження по лінії талії, там швидше за все буде і бочок, і виточка, і те саме, можливо, навіть рельєф по спинці, їх не видно. Але це справляє враження дуже тонкої і гарної лінії талії. Наступне, лінія плеча і точка плеча. У жакетах це дуже і дуже важливо, тому що якщо ця точка піде незбалансовано в якусь там сторону від не тільки фігури, а від загальної пропорційності із тілом жінки, то це буде абсолютна катастрофа. Все має бути збалансовано. Тут все збалансовано. Тому ви бачите прямо пропорційне співвідношення саме плечового поясу та низу жакету, що створює той самий приємний вигляд балансу або пісочного годинника. Вже наступне дуже приємне співвідношення, і яке дуже добре працює, це співвідношення до, грубо кажучи, зросту у цьому образі. Тут ми будемо використовувати зріст як термін нестандартний, який включає зріст довжину, грубо кажучи, тіла, починаючи від вершини голови до п'яток. Ні, цього разу тут я буду використовувати термін зріст від точки, де починається одяг, і до точки, де зустрічається нога з підлогою або низ штанів чи підошва взуття. Отже, якщо ви виміряєте відстань від вершини плечової точки до низу штанів, які торкаються підлоги, ви зрозумієте, а це вказано на жовтій лінії, що тут йде прямо пропорційне співвідношення довжин, яке не впливає на заниження будь-якого зросту. Якщо є 50 на 50, то це прямо пропорційне співвідношення. Воно в жодну сторону не завищує зріст і не занижує зріст. Він залишається тим, яким він є. Наступне, і це, до речі, попереднє зазначення, дуже і дуже важливе. Наступне. Завуження штанів до лінії коліна. Як ви бачите, досить таке сильне завуження, і те, як воно тендітно та плавно переходить у розширення, донизу дуже гарна робота, абсолютно. І цей весь силует нам вказує на одне, на тендітність і утопу фігури. Дуже часто, і ви побачите далі в образах, що тут багато дизайнерів, грубо кажучи, спотикаються, тому що не підбирають правильного співвідношення ширини штанів до загального образу і відчуття фігури у цих штанах. Тут все підібрано дуже чудово і прекрасно. Це, про що я говорю, це вказує на це червона стрілочка зверху. Дуже важливо. Загальна довжина штанів прекрасна. Вона торкається підлоги, і саме головне, унизу вона не створює жодної складки. Абсолютно все виміряно правильно. І це додає, тобто відсутність видимого взуття, нам додає додаткові сантиметри для зрівноваження зросту і пропорцій у костюмі. Дуже-дуже чудова, дуже чудове рішення. Далі. Саме одне із найважливіших, що тут використано, це матеріал. І так на нього подивишся, складається враження, він дуже дорогий, в цьому навіть ніхто і не має жодних сумнівів. Він дуже дорогий, дуже чудовий, дуже гарно, звичайно за все. На ньому проводиться вологотеплова обробка, він не має жодного глянцевого ефекту, він матовий, і не використали дизайнери жодних акцентів ні на лацканах, ні на клапанах кишень, навіть гуцики. Просто, ну, вони є, їх практично не видно. Та брош і сорочка з краваткою – це все вже стилісти з Ландеї. Дуже-дуже яскраве, чудове рішення. Все створене для того, щоб виглядало все дуже гарним силуетом, таким як скульптури. Ну, просто абсолютна краса, просто неймовірна краса. І маю зазначити, що вибір захистки для такого образу також вкрай важливий. Він тут неймовірний, чудовий і прекрасний.
Саме тому можна цілком справедливо зазначити, що саме цей костюм, саме цей образ є чи не найбільш ідеальним стверджуванням головної теми відео, характеристики дизайну і його властивості працюють, якщо їх використовувати абсолютно правильно. Що ж, рухаємося далі. Образ із Зендеєю. І я зразу попереджу думку і враження багатьох, що ці чудові костюми, ці чудові образи на ній – це виключно внаслідок її фігури, її зросту. Але маю зазначити, зайдіть, будь ласка, в Pinterest і подивіться на її ранні фото, її ранньої кар'єри, і ви зрозумієте, що це саме це робота стилістів. Тож, не все її фігура, а є дуже багато і видно наслідку роботи її стилістів. Отже, це зовсім інший костюм. І тут ми бачимо дві лінії, які відзначають зріст в даному костюмі – жовту і червону. Червона означає співвідношення довжини низу жакета і низу штанів. Тут ми бачимо зовсім іншу пропорцію, аніж була у першому образі. Ця пропорція називається «золоте січення» – співвідношення більшого до меншого. Проте в цьому випадку «золоте січення» має перевернутий вигляд. Але якщо ви подивитесь на жовту лінію, то побачите, що там, коли Зендея от поклала руки в кишені, там дуже яскравий натяк на талію, яка вказує, що ось тут саме місце, де вимірюється зріст і пропорція у даному костюмі. І вона, ця пропорція, яка була раніше перевернута, грубо кажучи, із ніг на голову, стає саме на правильне своє місце. Дуже і дуже цікаво. Але це з огляду на те, як ти станеш, як ти будеш фотографуватися, але вигляд інакший. Наступна дуже важлива властивість – це те, що весь костюм, це можна вважати абсолютно справедливо, це костюм трійка, створений з однієї тканини. Тобто немає жодного розподілу по не тільки фактурному елементу, але й по кольоровому елементу. Все чудово співпрацює один з одним. Хоча ми тут бачимо жакет із типу оверсайз, коли її натуральне природне плече знаходиться під однією стрілочкою, яка ближче до голови, і те плече, яке є у жакеті, знаходиться під другою стрілочкою. Як ви бачите, плече досить таки велике. Але з огляду на те, що є певна ось така, грубо кажучи, постава для фотоматеріалу, цього практично не видно. Роль грає співвідношення між довжинами, і в нас складається враження, коли ми дивимося, що це може бути, це не так критично. Насправді, це нівелюється. Плюс до того, йде ще таке враження, певна гра тендітності і тої мускулинності плечового поясу, а за тендітність тут виступають її туфлі. Дуже гарно, дуже тендітно і чудово. Плюс до того, також варто знов зазначити на рахунок зачіски. Зачіска справляє враження більшої легкості. Якби волосся було мало, тобто вільне падіння, враження було б дуже велике і дуже громадне на плечовому поясі. Наступне те, що ми бачимо. Тканина також дуже дорога і дуже чудова, і вона не має характеристики зминання. Тобто ми не бачимо, що вона помінялася, ми не бачимо, що в неї є якісь заломи там, де не потрібно, вона не має глянцевості, тобто вона не відбиває світло там, де це не є потрібно. Тобто все дуже і дуже чарівно і прекрасно. Також нашим додатковим елементом в цьому костюмі виступає виключно пояс. Він в 2 чи 3 рази більше за стандартний пояс для штанів. Ну, це, я гадаю, створено з певним наміром зробити акцент на даному місці. Цікаво виглядає, і що це ще цікаво, те, що в цьому костюмі, ну, тут не видно, що є кишені, які там лацкани, такі інші, але не лацкани, а клапани. Лацканів тут взагалі нема. І це дає також легкості жакету, тобто менше елементів, менше нагромадження, менше важкості. І це дуже-дуже добре. Образ просто-напросто прекрасний, як ви бачите, дуже і дуже продуманий.
наступний образ. Тут вже ми бачимо уже знайому нам довжину штанів, але жакет відрізняється саме тим, що тут дуже, можна сказати, демократична і помірна величина плеча. Тобто він такий, який потрібен, щоб був у жакеті. Не більше, не менше. Він знайде на ідеальному своєму місці. Також ми маємо тут досить таку прекрасну пропорційність золотого січня між довжинами жакетів і штанів, які працюють у виключний плюс. Також велике і таке довге декольте дає чудову легкість, додає чудову легкість цьому костюму. Чому ж вона потрібна, ця легкість? Тому що, як ви бачите, тканина тримає свою форму, вона досить таки щільна, але її мінус в тому, що навіть зараз ми бачимо дуже багато складок на ній. Цього не було видно в двох попередніх костюмах, і це вже показує мінус. На жаль, так. Можливо, це якийсь котоновий матеріал чи що, невідомо. Але з іншого боку, ми тут бачимо ідеальну посадку по жакеті у місті талії. Все абсолютно чудово підібрано і виглядає Зендея прекрасно. Знову ми бачимо той самий силует пісочного годинника, але вже він працює не тільки на фоні самого жакету, а він працює і на фоні всього костюму. Тобто плечовий пояс із низом штанів. Подивишся, то зразу оцінюєш, що так, там є співвідношення саме цього пісочного годинника. І виглядає це дуже-дуже чарівно. Наступний костюм. І він цікавий тим, що ми тут уже бачимо контраст між тканинами. Дуже цікаво. Почнемо із початки жакету. Вона неймовірно прекрасна. Жакет тримає свою форму. Плечовий пояс, він на місці, він не збільшений, він не зменшений, він саме на місці, там, де має бути. І також ми бачимо по покрою жакета, що творці його все-таки зберігали це співвідношення між плечима і низом жакету, щоб утворювався силует пісочного годинника. Саме так. Але тут ми бачимо дуже цікаву закономірність, яку використовують дизайнери і яку дехто таки не помічає. Жакет має під собою жилет. Жакет розкритий, і ми вже можемо порівнювати своїм поглядом співвідношення різних довжин і контрастів. Перша довжина – це, звісно, співвідношення довжин жакету і штанів. Вона показується із права. І ми бачимо, що там практично майже рівно. Чуть-чуть співвідношення все-таки в сторону жакета. Але коли ми дивимося на ліву сторону, там вже інше співвідношення, тому що тут виходить на перший план жилет. Досить таки дивно, на перший погляд, але неймовірно працюючий ефект. І ми бачимо, що співвідношення цікаве, співвідношення утримує зріз, співвідношення не псує її загальний образ і повнотну групу. Штани мають дуже прекрасну посадку, дуже чудову ширину по лінії низу. Просто все супер ідеально. Нічого зайвого, навіть з додатковими елементами на блузі, по типу краватки чи що то, незрозуміло. Але виглядає все дуже чудово. Чому? Тому що працюють характеристики дизайну. Останній образ Зендеї, і можна сказати, він дає виклик першому її образу, тому що тут знову довгий жакет, але вже не такий довгий, який був у першому образі, але все-таки він довгий. Тут маю зазначити знову, посадка як штанів, так і жакету, вона неймовірно прекрасна і чудова. Тут плече, можна сказати, або лінія плеча, чи точка плеча, практично на своєму місці, там, де вона має бути. Мені здається, там на сантиметр чи на два, трошечки збільшено. Але це моє враження, воно цілком може не відповідати дійсності. Щоб виглядати саме в такому костюмі, по такій довжині штанів і жакету, тут потрібно мати дуже-дуже, можна так сказати, тут потрібно знати, як вигідно його сполучити, цей костюм, з іншими деталями гардеробу. І це зроблено ідеально. Короткі колошви або коротку довжину штанів тут компенсують темні колготи, практично в тон штанів і той самий тон взуття. І ми тепер можемо навіть споглядати ці дві лінії різних
пропорцій зросту. Перша лінія, яку ми бачимо зліва, відзначає пропорції між низом жакету і штанами. Як ми бачимо, що жакет довший за штани. І це в багатьох елементах може таки занижувати зріст і прибивати трошечки до землі. Ви зрозуміли це порівняння. З другої сторони, тобто справа, ми бачимо іншу уже лінію по пропорціях, і вона створює рівновагу, так як і в самому першому образі із Зендеєю. І саме тут працює колір взуття та, мабуть, це колготки. Та колготок. Також загальне враження. Ми дивимося на цей образ і ми бачимо, що він однотонний, практично однотонний. І саме однотонні образи, ми вже про це я згадувала раніше, в другому її образі. Однотонність створює гарне враження, вона утримує зріст, вона утримує силует, вона утримує форму. Також тут можна сказати із великим прекрасним захопленням, яка чудова і прекрасна тканина. Не видно жодного зминання. Є певний елемент, але це швидше за все спавах фотокамер, що тканина практично не має або має нульову характеристику глянцевості, що є досить таким великим плюсом. Мінусом, але можливо і ні, бо це така стилістика самого жакету, це відсутність вираженої лінії талії або місця талії. Так, ми тоді її не бачимо. Це насправді так. І зачіска тут. Ми бачимо вперше, а в порівнянні із першим образом тут вже волосся вільно падає. І можна сказати, що так іде певне нагромадження вигляду саме наверх її всього тіла. Але ми можемо створити інше враження, подумати, що це навіть трошечки відвертає увагу від того, що там відсутня лінія талії. І що цей жакет по своїй суті досить таки тяжкий. Тож, зачіска. Так, який контраст порівняно із Зендеєю Єви Мендес? І я не говорю про вік чи про будь-що, виключно про зріст. Єва Мендес має зріст 1,55 м, на відміну від Зендеї. І має ще один негативну характеристику, якщо можна так назвати, це те, що вона ставиться до свого одягу менш прагматичніше, аніж Зендея. Насправді менше. І ми це побачимо надалі в її образах. Коли ти маєш низький зріст, ти маєш два рази більше думати над тим, які довжини ти одягаєш, які обхвати ти одягаєш. Як ви бачите, Єва Мендес достатньо худа жінка, але у цьому костюмі цієї худоби не видно. Тут не видно взагалі нічого, окрім єдиного враження. Вона низька і вона якоїсь дуже-дуже великої форми чи силуету, при тому, що це насправді не так. Чому ж тут проблема? Не тільки проблема в тому, що співвідношення її природного рівня плечей і довжини, можна сказати, плечового поясу та цього жакету, воно громадно велике. Не можна таке використовувати, особливо жінкам з низьким зростом. Не можна. Ви бачите, це все прибиває її до землі. Абсолютно. Щоб вона під такий жакет не одягнула, ефект буде той самий. Абсолютно той самий. Цього не можна допускати в жодному вигляді. Наступне – це ці шламі штани. Штани неймовірно негативно виглядають, тому що вони ще роблять більш квадратним її ось цей вигляд і силует. Дуже негативно, абсолютно негативно. І навіть тут не справляє враження, не працює той ефект, який ми говорили в одному із образів Зендеї, коли ти дивишся на жінку у костюмі, в якої відкритий жакет, ти можеш дивитися з однієї точки зору, порівнюючи довжини жакету і штанів, а з іншої точки зору, порівнюючи довжину до лінії талії, яку окреслює її блуза. Навіть це тут не працює, воно не додає зросту. Катастрофічна річ, і це не потрібно робити. І ще одна відповідь тим панянкам, які казали, будь-що ти можеш одягнути на ту жінку, і вона буде виглядати прекрасно. Як бачите, ні.
наступний образ, наступний костюм. Тут вже ми бачимо практично той самий жакет, але є декілька нюансів. Нюанс перший. Почнемо з плечового поясу. Тут уже немає такого щільного дублювання і такої дуже, можна сказати, плечової накладки, яка тримає форму. Плече досить легко, можна так сказати, падає і створює ефект якби падаючого плеча. Він вже не звертає на себе таку гостру увагу, тому що немає такої форми. І це вже зменшує рівень того плеча, рівень враження оверсайзу, який все-таки має даний жакет. Наступне, ми все-таки оцінюємо її от під час руху, ось так, коли вона тримає одну руку в кишені і відкриває саме для нас вигляд співвідношення, ніж, як я вказана на жовтій лінії, від лінії плеча до лінії талії, від лінії талії до низу. Воно чудове, вказує на її а-ля довгі ноги. Штани – це швидше за все ляний костюм. Штани мають досить таку цікаву форму. Вони непогано виглядають, досить таки непогано виглядають. І що саме цікаве, що колір костюму, колір блузи чи топу, він дуже-дуже гармонійно виглядає із шкірою Єви, кольором шкіри Єви та її волосся. Абсолютно, воно створює ось саме таке, додається, грубо кажучи, трошечки зросту саме. Ось це, що ти дивишся костюм, немов як ефект голого тіла, коли тканина відповідає тону кольору шкіри. Досить такі рідкі явища, абсолютно рідкі явища, але й дуже-дуже, як ми бачимо, спроможне. І так, в цьому жакеті абсолютно нема жодної талії, нічого не вказує на талію, окрім самого поясу костюму. Чи краще за попередній образ? Однозначно так. В цьому образі, швидше за все, окремо йде пальто, і окремо йдуть штани, і окремо йде топ, але ми візьмемо його для прикладу костюму. Тому що тут дуже яскравий і чудовий приклад того, як можна з допомогою ілюзії справити враження, що в тебе є довгі ноги, насправді. Якщо ми оцінюємо загальну фігуру, ми бачимо існування такого кроп-топу і відкритої шкіри тіла. Це, можливо, десь від 3-4 см. Але саме ця відкрита шкіра створює такий не тільки легкість для цього всього образу вона створює, але й такий ефект, як пісочний годинник. Тому що наш погляд кидається на плечовий пояс, потім він йде до цієї смужки шкіри і опускається донизу на штани. І ми бачимо саме ось цей вигляд пісочного годинника. Нам це подобається. І навіть такі широкі штани нам цьому подобаються, тому що вони нам говорять про вузьку талію. Плюс до того, як ми бачимо, лінія поясу, або так, лінія поясу, вона знаходиться вище лінії талії. І це додає додаткових сантиметрів. Можете ви сказати, додає додаткових сантиметрів взуття на платформі? Ні. Чому? Тому що взуття має більш контрастний відтінок, аніж штани, і воно, грубо кажучи, як обрублюється враження, бачення саме в тому місці, де зустрічається в неї колош і взуття. Воно не додає зросту. Ну, хіба що якби вона стояла, і ці колоши цих штанів повністю закривали взуття. Тоді так. Якщо ні, то ні. Довжина пальта. Довжина пальта тут також, я б сказала, досить така суперечна. Чому? Тому що якщо зняти це взуття, яке є на платформі, то це довжина буде її занижувати, насправді буде занижувати. І їй потрібна довжина пальта або геть до підлоги, або до лінії вище коліна, або на рівні коліни, рівні лінії коліна. Це інше, на жаль, занижує. Або те, що вище лінії коліна. Їдемо далі. Схожий образ ми бачили у Зандеї. Білий костюм в якийсь момент, це був великий-великий тренд, і всі його намагалися реалізувати. Але тут є один великий нюанс, насправді один великий нюанс. Цей жакет ніхто на Єву не садив, грубо кажучи.
сади від слова посадка. Чому? Тому що якщо ми подивимося, то лінія талії в цього мужа Кеті занижена, вона не відповідає її природній лінії талії. Це вказується жовтою стрілкою, якщо ви бачите. Також ця сама стрілка вказує на те, що тут є досить значна свобода. Жакет не тісно, не прилягаючи по лінії талії, а це було б дуже і дуже потрібно. Плюс до того, ось це досить негативно впливає на загальний вигляд жакету. Саме жакет її занижує. В чому ж справа? В ідеалі задумка була, і вона видно яскрава, це створити форму пісочного годинника у співвідношенні плечового поясу та низу штанів. Те саме було у Зендеї. Але у Зендеї, знову повторюсь, посадка була ідеальна. Тут же, що вони зробили? Вони не посадили по лінії талії. Свобода, плюс до того розміщення кишені. Так, тут ми бачимо, що навіть кишені занижують. Кишені потрібно було зробити набагато вищому місці. І вони вже додавали акценту і сказали, от дивіться, де є лінія талії. Лінія талії там, де в неї вище її гудзика. Якщо ви подивитесь на місце розміщення гудзика і вище нього, тобто де закінчується виріз або декольте жакету, там є лінія талії. Там мало бути все завуження. І це все воно не зроблене, воно все опустилося, складки створилося і жакет є занизу. При тому, що якщо ми загально, то ми дивимося от до частини її голова, плечовий пояс, відстань там, де лінія ОГ3, до грудьми, тобто все декольте, до декольте практично чудово. Коли ми далі розглядаємо образ цим жакетом, ми бачимо, ну, проблематика, і проблематика достатньо сильна. Дуже-дуже сумно. Плюс до того, як бачимо, штани зминаються, і ці складки видно, вона десь сиділа, потім швидше за все їхала на цю якусь там вечірку, чи де там вона була. І ще одне, довжина рукавів надто довга. У жінок, які мають низький зріст, має бути нормальна довжина рукавів, стандартна. Просто збалансована відповідно до її фігури. Надто довгі рукави. Також, як бачите, має велике значення. Тут ми можемо навіть звернути увагу на співвідношення довжин. Зліва ви маєте одну лінію червону, справа іншу. Зліва вказує лінія, на яку насправді в теоретичному такому костюмі мав би сприймати наш мозок. То відстань декольте, яке є контрастом до костюму, і вже відстань від того місця, де декольте закінчується, і до підлоги, тому що колошви достатньо довгі. Так. Але ще є відстань між низом жакету, низом штанів. Вона там практично рівна, 50 на 50. Теоретично мало гарно працювати, але в практичному, тому що жакет не має чудової посадки, це працює досить таки погано. Завершити аналіз образів у костюмах Єви Лонгорії я вирішила завершити у двох образах. Саме так, ви бачите два різних образи, один вечірній, другий досить такий побутовий. Але в цих образах вона виглядає дуже пропорційною і дуже прекрасно. Тобто, ти не скажеш на цю жінку на двох цих фото, що у неї низький зріст. Всі пропорції абсолютно збережені, навіть враження силуету пісочного годинника, як і в одному, так і у другому, працюють прекрасно. Тканини працюють прекрасно, довжини працюють прекрасно. Плечові пояси на тому місці, де вони потрібні. Лінія талії там, де вона потрібна, а акцент на лінії талії там, де він потрібен. Довжина там, де вона потрібна. Все абсолютно збалансовано, все абсолютно прекрасно, навіть в порівнянні із попередніми образами Єви. Що можна зробити навіть без додаткових висновків для жінки, яка має низький зріст, я це все для себе використовую. Ось такі, як ви бачите, на двох лініях, на одній фото це жовта лінія, на іншій червона. Ось це саме таке співвідношення має бути по талії, коли ви працюєте із штанами. Штани мають бути з високою талією. І навіть коли ви працюєте з жакетами, жакети мають бути приталені по лінії талії і створений прекрасний
силует. Плюс до того плечова точка має бути помірна. Оверсайз, він не працює для цієї фігури. Що ж я хотіла цим показати? Перш за все те, що, незважаючи на вагу Єви, стиліст у неї більш слабкий, ніж у Зандеї, тому що більшість з одягу, який тут бачили, а він досить таки малий, але навіть з того, що я бачила, то не дуже продумані образи, легко кажучи, не дуже прагматичні, не дуже продумані. Але тут є одна ймовірність, що на це впливає, звісно, і сама Єва на вибір образів, на те, як їх носити, що їх носити. Але те, що одяг не вибирається так само, як і образи, з чисто прагматичної точки зору, приводять до тої думки, що справляється і досить хибне враження. Тому що навіть худа Єва може в деяких образах мати вигляд квадратика, може її співвідношення по пропорційності працювати проти неї і таке інше. Зандеї ми цього не бачимо. Посадка завжди була прекрасна, співвідношення всього до всього прекрасне, все продумане, все чудове. Що ж, аналіз завершений. Мені було це цікаво робити, тому що мені це цікаво. І плюс до того, насправді, коли ти робиш аналіз для себе, ти собі тако підсвідомо визначив перший, другий, третій елемент дизайну, що працює, що не працює, але коли ти вже це все описуєш, то для тебе воно стає ще більш вагомим. Це дуже чудово і дуже прекрасно. Особисто для мене це дуже багато користі дало. Сподіваюсь так само, як і вас. Сподіваюсь також на те, що свою думку і своє бачення я також довела на реальних прикладах. Тобто не просто сказала. Сказала я це, і це значить все, крапка. Ні. Довела, на мою думку. Тож, будь ласка, враховуйте це не тільки в пошитті і створенні одягу як для себе, так і для інших. Якщо ви не шиєте для себе одягу, візьміть цю інформацію для користування, тобто інформацію з точки зору тих, хто створює одяг, тому що вона відрізняється від тих, хто собі просто купує одяг і його одягає, і це дуже корисно. Це певний собі інсайт для вашого успішного використання вашого одягу, щоб він ще більше лишив для вас, і ви ще більш були прекрасні і чудові, такі, як ви є. Тож, дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, ви прекрасні.